Зі складнощами під час оформлення субсидії стикаються багато клієнтів контактного центру системи безоплатної правової допомоги. Так, 22 жовтня 2019 року набули чинності зміни до порядку призначення субсидій щодо спрощення умов призначення окремим категоріям осіб. Спрощення буде стосуватися в першу чергу дитячих будинків сімейного типу, військовослужбовців, а також громадян старше 60 років, які перебувають у шлюбі і проживають у сільській місцевості. Відповідно до нового порядку, дитячий будинок сімейного типу має право на призначення субсидії на понаднормову площу. Комісія органу місцевого самоврядування може призначити субсидію на понаднормову площу, якщо вона не перевищує 50% від соціальної норми. До цього право на призначення субсидій на понаднормову площу мали лише непрацездатні непрацюючі особи, які проживають самі. Крім того, транспортні засоби, від дати випуску яких минуло менше 5 років, які придбані вихователями дитячого будинку сімейного типу, не будуть враховуватися при призначенні субсидії. Соціальна стипендія студентам з числа дітей-сиріт, а також дітей, позбавлених батьківського піклування, у випадку, якщо вони продовжують навчання до досягнення 23 років або до закінчення відповідного навчального закладу, не буде включатися до сукупного доходу сім'ї. Аналогічне правило діє і щодо соціальної стипендії студентів, які у віці від 18 до 23 років під час навчання у вищому навчальному закладі втратили батьків. У сільській місцевості, якщо особам виповнило 60 років, вони перебувають у шлюбі і зареєстровані за різними адресами, то дохід другого з подружжя, який зареєстрований за іншою адресою, також не буде включатися до сукупного доходу. Під час призначення пенсії військовослужбовцям, а також особам, щодо яких роботодавець має заборгованість зі сплати заробітної плати та єдиного соціального внеску, не буде враховуватися і не буде здійснюватись перевірка сплати ЄСВ. Крім того, з переліку транспортних засобів, придбання яких унеможливлює призначення субсидії, виключно причепи, дати випуску яких минуло менше 5 років. Також слід зазначити, що до сукупного доходу домогосподарства не включатиметься житлова субсидія, пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу та твердого палива.